196-ї річниці із дня заснування 128-ї окремої гвардійської гірсько-піхотної закарпатської бригади військовий оркестр влаштував для жителів міста Мукачева та гостей краю святковий концерт. Цей концерт ми приурочили до чергової річниці механізованої дивізії, бувши правонаступницею якої є зараз наша бригада. І оскільки бригада зараз знаходиться на навчаннях на полігоні, то для наших мешканців Мукачева і ветеранів дивізії ми вирішили присвятити цей концерт, щоб почули його всі бажаючі. Під час концерту лунали і класичні твори, і українські народні та сучасні пісні. Вибирали різнохарактерний репертуар і для людей старшого віку, допустимо, вальс Шостаковича номер 2, всесвітньо відомий. Вибирали і для молоді відомі сучасні вже твори «Дим над водою», «Deep Purple», футбольну самбу, «Ляпис Трубецької», «Воїни світла». Можу сказати, що їх нашим сучасним воїнам ми присвячуємо, вітаємо їх також. Тому що крім сумних моментів мусять бути і радісні моменти в частині. Виступи посеред центру міста для містян явище небуденне, тож цей культурний захід глядачі сприйняли позитивно. Для наших людей, я бачу, досить незвично, тому що дивлячись на реакцію людей, які проходять мимо, завжди всі звідують, яка є тому причина. Але, мабуть, треба десь звикати для того, що в нашому місті, слава Богу, є можливість вийти і потішити людей реально гарним мистецтвом, професійним мистецтвом. Мені безумно подобається. Мені взагалі подобається духовий оркестр. І я пытаюсь не пропускать ни один из них. Это просто вдохновляет все чувство и сделает город красивым. Пусть они сделают это почаще. У важкий час для України наші військовослужбовці відстоюють честь та гідність нашої держави і виконують свій обов'язок перед Україною. З річницею воїнів вітають і наші краяни. Я їх бажаю все найкраще, і удачі, і успіх, і мир на нас всіх. Привітанням подякувати за службу, за їхню участь в бойових діях і побажати їм здоров'я, щастя і наснаги.